56 мешканців Коломийщини стали до лав добровільного формування територіальної громади. Підписати контракт запрошують громадян, які з певних причин не можуть долучитися до Збройних сил України, тих, хто доглядає за особами з інвалідністю, батьки трьох і більше дітей, працівники критичної інфраструктури тощо. Завдання – охороняти об'єкти в регіоні, коли виникне потреба. Добровільне формування територіальної громади – це воєнізований підрозділ, сформований з громадян України, котрі проживають у межах громади. Їхнє завдання – забезпечувати територіальну оборону, швидко реагувати і, найголовніше, готувати людей до національного спротиву, розповідає командир формування Володимир Мицак. По нашому районі є визначені об'єкти, які ми повинні при потребі брати під охорону. Це і органи самоврядування, державні органи влади, і також інфраструктура критична, водоканали, мости, ГРП. Щотижня добровольці проходять навчання з тактичної медицини, вогневої підготовки, інженерної справи тощо. Заняття проводять у різних вишкільних центрах, зокрема й в Кубаївці, продовжує Володимир Мицак. Контракт цей передбачає, що він не звільняє людину з основного місця роботи, вона поєднує місце роботи і вишкіл. В вільний час, в понеділях, коли самі люди мають можливість. До лав добровільного формування Коломийської територіальної громади стають вмотивовані люди, адже цей контракт не рятує від повісток. Заступник командира з морально-психологічного забезпечення Олександр Жилак сподівається, що саме вони складатимуть кістяк формування. Ми просимо тих людей, які вже були в воєнкоматі, які отримали відстрочки, які мають згідно сімейних обставин чи якихось інших, щоб вони були в нашому формуванні. Таким чином вони можуть підтримувати і свій не тільки моральний дух, але і навчитися чомусь новому. І на всякий випадок, щоб знати, як захищати нашу країну. Підписати контракт можуть і жінки. Сніжана Долішняк у цивільному житті працює в міській раді, а в складі добровільного формування Коломийської територіальної громади займається формуванням особового складу та діловодством. Девіз нашого добровольчого формування – це захисти свою сім'ю, захисти свій дім, захисти свою громаду. На даний час Збройні сили України боронять кордони в гарячих точках, і на даний момент на місцях нам треба створити такі формування, які згуртують людей, які в будь-який час вийдуть і допоможуть у критичних якихось ситуаціях. Стати частиною формування може кожен мешканець Коломийської територіальної громади віком від 18 років без судимості та з задовільним станом здоров'я. В пріоритеті власники зареєстрованої зброї, пояснює командир формування Володимир Мицак. Це все на добровільних засадах, заробітної плати немає. Може колись щось і появиться. В принципі, ці формування залишаться і після війни, тому що треба буде постійно. Вони повинні були бути і раніше. Ну, на жаль, з запізненнями це все робимо, але вони мусять бути. Для них буде виділена зброя, яка буде зберігатись. Ми наразі знаходимося в третій зоні ризику. Тобто, якщо перейдемо в другу, нам видадуть зброю штатну. Якщо перейдемо, не дай Боже, звичайно, в першу, значить кожен буде тримати зброю в себе вдома. Юлія Марціновська, Сергій Угрин. Події НТК.